Доброго вечора. В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії для вас працює Світлана Кльосова. Далі коротко про головні теми випуску. Школярі Миколаївської області змагалися у турнірі з тактико-спеціальною підготовкою. У Миколаївському театрі «Ляльок» вперше відбувся показ вистави польською мовою. У парку «Перемога» відбувається виставка голубів та декоративних птахів. Протягом прямого ефіру на екранах ви бачите нашу електронну адресу, за якою зможете звертатись до редакції, а також посилання на наш YouTube-канал та сторінку мережі Facebook. В парку «Перемога» відбулися військово-патріотичні змагання для старшокласників Миколаївщини. Низку заходів започаткував обласний центр туризму на початку навчального року. Ганна Дяченко навчається в 9 класі Зеленоярської школи. Це в Миколаївському районі. Вона єдина дівчина в команді. Стріляє влучно, попадання в мішень з першого разу. Каже, пов'язувати життя з армією в подальшому не планує. Однак полюбляє туризм та командні змагання. Долає всю смугу перешкод. Мені це дуже подобається і це дуже весело, і я завжди з радістю їду на такі змагання. Взагалі, в нас дуже весело в команді та в колективі. Виконуючи обов'язки директорки Миколаївського обласного центру туризму, краєзнавства та екскурсій учнівської молоді Тетяна Андрійчук розповідає, низку подібних заходів започаткували в 2018-му. Це був перший рік навчання як для дітей, так перший рік для нас, як для організаторів. Ми пробували, намагалися знайти цікаве для дітей, намагалися організувати пізнавальні дистанції, залучити до якомога ширше коло не лише дітей, а й інструкторів і організаторів. Ну, зокрема, ви бачите, серед організаторів і Товариства сприяння обороні України, представників Асоціації воїнів-учасників антитерористичної операції. Власне, вони й допомагають в організації заходів, придумують дистанції. В парку «Перемога» провели тактичну медицину і тактико-спеціальну підготовку. Це дві дистанції, які працювали паралельно. Зокрема, надання домедичної допомоги, за легендою, відбувалось в умовах, наближених до бойових. Відступаємо. Тактико-спеціальна підготовка передбачала спортивне орієнтування, долання перешкод та користування комплексом «Лазертаг». Про нього розповів головний суддя змагань Володимир Мінаков. Завдяки, знову ж таки, Асоціації учасників АТО фінансування вдалося придбати такий чудовий, інакше я не скажу, чудовий комплекс «Лазертаг», який дозволяє відпрацьовувати дуже-дуже багато навчальних тем. Це 20 рушниць вартістю 364 тисячі гривень. Є подібний комплекс в Києві, в державному центрі, проте в них не точні копії бойової зброї, а й іграшки. У нас точна копія. Сергій Гусіді – керівник однієї з дистанцій та суддя змагань. Проводить для школярів інструктаж. Каже, все зі шкільної програми предмету «Захист вітчизни». Є стрільба з пістолета, розборка-зборка автомата, спорядження магазина патронами. Все шкільна програма, тобто діти це все проходять на кружках, на уроках захист вітчизни. І сьогодні вони мають це все практично, це такий найкращий результат, практично на природі це все відпрацювати. Теорія без практики, вона мертва. Якщо діти практично знають, а теоретично не відпрацюють, воно забудеться. Тому найважливіше практично закріпити навички. Дуже хочеться, щоб ті знання і вміння, які сьогодні діти будуть відпрацьовувати на цих змаганнях, щоб ці знання і вміння в них залишились просто теоретичним і практичним набутим досвідом. І ніколи не було можливості використати здобуті навики ними на практиці. 30 березня змагались 8 команд. Одним із найбільших фінальних заходів військового спрямування для школярів стане обласний фінал гри «Джура» в червні. Катерина Балєєва, Юлія Кузькова, телевізійні новини Миколаївщини.
Змагання тривали понад 5 годин. Кращі результати з тактичної медицини показала команда «Фаворит» – гуртка «Захисник вітчизни» Миколаївського обласного центру туризму, краєзнавства та екскурсії учнівської молоді, що працює на базі школи номер 3. З тактико-спортивної підготовки перемогу вибрала команда «Лукоморія» гуртка «Військово-спортивне багатоборство», що працює на базі гімназії номер 4. В Миколаївському академічному обласному театрі «Ляльок» відбувся показ моновистави польською мовою «Лицар без коня». В Миколаєві його показали вперше. У холі театру збираються дітлахи та їхні батьки. Чекають початку спектаклю 25-річна Анастасія Гуляєва з 5-річним сином Іваном. Ми постійні глядачі, завжди відвідуємо театр, дуже подобається нам, завжди у захваті, рекомендуємо всім. Ролі виконує польський лялькар з 10-річним стажем, актор та режисер 35-річний Марчин Мажець із театру «Барнабі». Є спектакль «Конь». Є у виставі «Кінь», є у виставі «Лицар». У лицаря немає коня, у коня немає лицаря. І в кінці кінців вони знайдуть один одного. Це казка про кохання і про дружбу. Коню, так, коню, не згубила ще гош? Зараз. Ні, всього є. Лицар, кінь, дракон, розбійники. Усього у виставі 8 ляльок, кожна зроблена з пап'є-маше. І що? Кула промовила. Послухала, і що повідомила? Єст конь. Єст конь, направде? Где? В стайні. Як в стайні? Нормально, там зазвичай знайдуються коні. Лицар, у мене в спектаклі... Це лицар. У моїх персонажів немає імен. Тільки лицар, тільки кінь. Цей лицар спокійний дуже. Йому в житті не пощастило, у нього немає коня. У нього все важке, йому важко ходити. Але врешті-решт, я думаю, що все буде добре. До Миколаївського академічного обласного театру «Ляльок» Марчина Мажеця з вистави запросили в рамках акції «Театр світу дітям». Мета цієї акції – це познайомити дітей всього світу з різноманітними театрами різних країн. Це було започатковане ще у 2004 році. В рамках цієї акції в минулому році до нас завітали наші друзі з Мінського обласного театру «Ляльок» «Батлейка» на Миколаївщину, а ми відвідували Литву. Чому обрала саме цю виставу, розповіла Олена Антонова, керівниця літературно-драматургічної частини Миколаївського театру «Ляльок». Нам так здається, що наш глядач український зрозуміє цю казку, цю виставу. Дуже темпераментний актор, дуже така яскрава особистість, і він під час гри, під час вистави він спілкується з глядачами. Він, якщо бачить, що, ну, можливо, десь не дуже розуміють, він зупиняється, він переходить на російську мову. Він допомагає, йде таке живе спілкування з глядачами. 11-річний Володимир Шеверов прийшов на виставу з батьком. Займається театральним мистецтвом. Ділиться враженнями від вистави. Спектакль дуже класний і захопливий. Мені він дуже сподобався. Тим, що там все, сценарій гарний, це як схоже на половину комедія, на половину пригодницький спектакль. Мені він дуже подобається та я рад, що прийшов його подивитися. Вистава «Лицар без коня» тривала 40 хвилин. Наступний спектакль, який покажуть в рамках акції «Театр світу дітям» – «Царівна жаба» від муніципального театру «Ляльок» Гугуце, Молдова. Світлана Кльосова, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. Сьогодні в парку «Перемога» відбулася щорічна виставка голубів та декоративних птахів. Організаторами заходу виступив управління екології департаменту житлово-комунального господарства і Миколаївська асоціація голубівників. Деталі у сюжеті. Зі своїми птахами учасники виставки приїхали з різних регіонів України. В парку «Перемога» з 8 ранку до 14 миколаївці мали змогу не лише дивитись та фотографувати, а й придбати вподобану пташку. Ціни власники не називають. Представили декоративні та м'ясні породи – голубів, чижів, канарок, кур, фазанів тощо. Далі приступа з Запоріжщини приїхав з папугами, золотистими фішерами, жовтохохлим какаду та жовтолобим амазоном. Каже, розводити птахів – його улюблене хобі. Наслідство тесі залишилось, місце з моєю жінкою, з моєю тьощею.
хтось помер. Це самий славетний по Запорізькій області. Їх знали навіть і в Польщі, і в Білорусі, і в Росії, які займалися птичками. Коли він помер, ми з жінкою і з тьощою переймали це все своє господарство. От ми все ж займаємося. У нас є виводки, ми їх кормимо, ми їх вирощуємо. З турецькими таклами та курами Брама з Білгород-Дністровського Одеської області на виставку приїхав Олег Міловідов. Раніше, розповідає, тримав велике господарство. Молодої птиці налічувалось 500. Чесно сказати, бізнес. Раніше це, може, і колись до когось і був бізнес, а зараз людей грошей немає. Це так, хобі осталось і таке. На виставці були і птахи-бійці. Йдеться про бакинських голубів. Розведенням цієї породи протягом 15 років займається миколаєвець Володимир Чигрин. Демонструє побиті крила птахів. Каже, літають дуже високо. Радить, як правильно вибирати птицю охочим. Коли люди читають інтернет, вони хочуть щось побачити від цих голубів, купляють, а виходить, що ті голуби нічого не вміють. Тому, аби купити голубів на базарі, навіть молодих треба купляти у хороших господарів, котрі ними займаються, ганяють їх. Ну, припустимо, високольотна птиця. Є й декоративна для краси, але це як кому подобається. В мене, наприклад, високольотна. Це треба приїжджати додому і дивитись вдома. У виставці також взяли участь власники домашніх тварин – котів, морських свинок, кроликів та нутрій. Останніх, до речі, привезли з Вознесенська. В основному беруть нутрій м'ясом, адже м'ясо нутрій дуже корисне тим, що не дає алергії. Зараз вже років з 4 всі мами переходять на годування немовлят саме цим. Раніше давали кролика, зараз переходять на нутрію. Особливо раділи цьому ярмарку діти. Катерина Богатирьова прийшла на виставку разом з чоловіком та трирічним сином Романом. Каже, були тут минулого року, тепер сину цікавіше. Просто подивитись для загального розвитку дитині дуже цікаво. Тож раджу всім на подібні виставки приходити саме з дітьми. Навіть якщо нічого не купляти, то просто побачити тварин на власні очі, а не на картинці. Виставки голубів в Миколаєві організовують щорічно протягом 10 років. Катерина Балєєва, Юлія Кускова. Телевізійні новини Миколаївщини. На цьому наш випуск завершено. Гарного вам вечора.